після нашого четвергового ефіру кілька військових, які до нас вмикалися саме з передової. Це і Карась, це і Кайда, так, Олексій. Вони говорили про те, що Росія справді зараз на усіх напрямках намагається тиснути. Тобто вони розуміють, що там зброя має бути, а зараз підтискають різноманітними своїми способами. Намагаються прориватися на усіх цих ділянках. І, ну, знову ж таки, бійці говорили про те, як важливо поповнювати резервні запаси саме також і нашими військовослужбовцями. Тому що, з одного боку, це завжди буде давати їм можливість і перепочинку, можливість і продумувати якісь наступні кроки, якщо вони розуміють, що є резерв, якщо є розуміння, що є на когось замінити. Більше того, якщо ми отримуємо зброю, то потрібні люди, які на цій зброї будуть вчитися. І справді зараз ось ці всі мобілізаційні рухи, які відбуваються, які справді багато дискутуються в суспільстві, вони потрібні саме для того, і ми всі це мусимо усвідомлювати. Якщо говорити про Європу і світ, які справді зараз вирішили нам більше цієї зброї давати, то також в ефірі в четвер йшлося про те, що, мабуть, тут вже чітко наші партнери зрозуміли, що якщо нам цієї зброї не дати, то, ну, інакшим способом виграти в Росії просто не вдасться, і вона може поширювати свої дії і на ось ці західні країни. Якщо ми повернемося до того списку, який ми показували раніше, які танки нам надає яка країна, то, звісно, річ, що лідирує в цій всій історії. Ну, от лідирує, якщо про леопарди, то Іспанія, більше 20 штук, така є інформація, що саме від них надійде. Далі там Нідерланди 18, Польща 14, Німеччина 14, тобто та Німеччина, яка ще донедавна казала, що, ну, ні, ми не готові, там якось від них рішення не було, все-таки нададуть ці леопарди, і це надзвичайно важливо, бо це велика зброя. І от далі, в продовження цього, німецьке видання «Шпігель» в своїй країні провело опитування серед німців, чи необхідно після постачання танків допомагати Україні літаками. І лише 26 респондентів схиляються до такої допомоги. 63 опитаних проти постачання військових літаків до України. Ну, мабуть, що німці це все-таки пояснюють тим, що вони не хочуть цієї великої війни, але куди ще більше, якщо вже танки їздять, в нас люди гинуть, а вони не хочуть літаки давати. Ну, очевидь. В чому страх, як ти думаєш? Вочевидь, в Німеччині все ж таки є величезний цей таке, знаєте, розумне слово, ресентимент, так, до Росії, пов'язаної з історією, на жаль, ця так звана частина окупована Німеччини, яку вони, вони ж не вимагають зараз, наприклад, у росіян компенсації за те, що вони окуповували величезну частину Європи, величезну частину Німеччини, де жили росіяни, де викладали російську мову. Ну, ви ж розумієте, що в тій частині Німеччини, яка, скажімо так, входила до Варшавського договору і Східної Німеччини, так, там люди старшого віку, там 40+ чи 50+, вони розуміють російську мову. І це, ну, тому що викладали в школах, були безкінечні військові частини і так далі, тому подібне. Ну, зрештою, ми ж розуміємо, звідки, де свою кар'єру розпочинав і президент Путін, і як вони впливали, і як канцлери, зокрема, маємо Герхарда Шрьодера, які працюють просто в «Газпромі». Тобто російські агенти впливу однозначно впливають на Німеччину. І от навіть так, знаєте, побіжно аналізуючи інформаційну ситуацію у Європі, мені здається, от особисто моє враження, я не буду зараз там казати, що я там робив якийсь там соціологічний зріз, мені здається, що найбільша кількість акцій на підтримку Росії, якщо говорити про Європу, відбувалося саме в Німеччині. Після цього виходили з прапорами, ходили. Пам'ятаєте, якась така була хода, де вони їхали там вулицями Берліну. Божевільні люди заблокували цілі центральні вулиці і їхали з прапорами. І дуже часто потрапляють, принаймні чомусь мені, потрапляють на очі відео, де відбувається на території Німеччини мітинг на підтримку України, і з боку хтось російськомовний записує якісь такі, скажімо так, ну, ненависливі фрази, слова щодо українців. Тобто, ну, на жаль, маємо ту ситуацію, яку маємо.
Я коротко ще одразу зауважив, що Наталя почала говорити про мобілізацію. У нас одразу активізовується чат, одразу з'являються люди. Болюча тема. Але мені здається, що тут все-таки оці наслідки інформаційно-психологічних спецоперацій, і, знаєте, ключове слово мобілізація, приходять люди і починають розповідати от цю прекрасну історію, де ну ніхто цього не бачив. Нема ніде відео, але ходить оця чутка, що на заході України, зокрема, а може і в інших частинах нашої держави, просто зупиняють люди у військовій формі маршрутку, громадський транспорт, забирають всіх чоловіків, зразу їх, по суті, силоміць в свої автівки грузять та везуть у частину. Ну, насправді, от... Тут, коли побачимо, тоді повіримо. Не вірю в те, що так відбувається. Часто так у Львові можуть військові разом з поліціянтами зупинити автівку і дати направлення військкомат для того, аби людина просто прийшла і встала на облік, якщо вона ще на цьому обліку не стоїть. Якщо у людини є якісь там вади зі здоров'ям, ну, буде медична комісія. Цього бояться точно не потрібно. І не потрібно цієї істерики, насправді. Тому що істерія навколо потенційної мобілізації, навколо того, що всюди роздають повістки, навколо тих телеграм-каналів, це точно працює на руку ворога, а можливо і маніпулюється з боку ворога, тому що дуже часто я зазираю в ці телеграм-канали, де вручають повістки, і справді навіть іноді хочеться провірити, чи там справді є ці люди з військкоматів. Немає, хоча там в кожному торговому комплексі щодня зранку до вечора у Львові вручають всім повістки. Я щодня буваю в торгових комплексах і не бачив, щоб там буквально всіх, всім вручали повістки. Це ж просто нас якось дуже робить подібними на ворога, як би це сумно не звучало, тому що такий кіпіш довкола цього якраз вони розводили з самого початку, коли в них ця мобілізація. Ну їх там не те, що можна зрозуміти, так, тому що я їх не дуже хочу розуміти, але все ж вони не хотіли там ті звичайні їхні росіяни, мабуть, йти воювати, тому вони так на це реагують. І в нас ж ситуація інакша, нам треба відвоювати свої території, свою землю, бо інакше, ну, якби, тут теж Живко в нашому ефірі в четвер сказала, що, на її думку, ну, вона сама теж була на фронті, вона волонтерка, і кілька місяців провела на передовій, каже, що всім чоловікам точно якоюсь, в якийсь спосіб доведеться піти і захищати свою землю, бо інакше нас просто всіх не буде, нас можуть знищити і в нас не буде вже що захищати. Ну це такий, знаєте, катастрофічний сценарій, але про нього треба думати. Тобто ми в такому становищі, коли вибирати нема з чого. Юрій Луценко з нами, військовослужбовець, живий приклад того, Збройних що сил України, політик. Будь-які регалії в попередньому житті не позбавляють потреби захищати державу. Це правда. Генеральний прокурор України у 16-19 роках. Пане Юрію, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі. Давно ми з вами, мабуть, не спілкувалися, ще коли ви до повномасштабного наступу до нас до студії приїжджали. Ви як от зараз реагуєте на ці всі розмови, такі дискусії, які в суспільстві піднімаються довкола мобілізації? Людина як людина з точно великим досвідом і бекграундом, як нам відреагувати на це? Що людям потрібно казати? Я реагую в абсолютно зрозумілий спосіб, бо мій син пішов добровольцем в 14-му році і служив терористом під Донецьким аеропортом. Я пішов на другий день війни добровольцем територіальної оборони і пройшов позиції під РПНМ, потім на кордоні Херсонської області, а зараз тут уже понад два місяці в районі Бахмуту, раніше в Бахмуті і навколо нього. Бачу величезну кількість знайомих і ще більшу незнайомих облич. Пишаюся тим, що знаходжуся тут. Я завжди кажу, що щасливий від того, що в хріновий час знаходжуся серед найкращих в світі людей. Ви знаєте, тут надихає те, що от стоять дві львівські бригади, стоять харківська і київська ТРО, стоїть черкаська бригада, стоїть одеська бригада, стоять танкісти півдня України. Зависає зв'язок, але розуміємо, що в непростій зоні знаходиться зараз територіально
пан Луценко. Сподіваємося, що максимально швидко ми відновимо зв'язок. Мені дуже сподобалося, я от зараз спробую, от вже знайшов фраза Юрія Луценка, чому він, зокрема, з багатьох причин, чому він пішов на фронт, хоча, ну, напевно, мав якісь можливості цього не робити. Одна з фраз: я тут знаходжуся для того, щоб довести, що українська армія – це не лише робітничо-селянська армія, це те, що намагаються іноді, раніше, насправді, пропаганда Російської Федерації, скажімо так, закласти і в голови тих, хто їх слухає на території України, і тих, хто слухає на території Фашистської Федерації. В нас справді і росіяни мають розуміти, що в нас справді воює вся держава, і, ну, в нас воює. Це насправді і погано водночас, і дуже сильно водночас, що уся еліта української нації зараз на фронті, на відміну від Російської Федерації, яка збирає по в'язницям і так далі, тому подібне, і потім цих в'язнів робить героями.